мы открываем соревнования по фигурному вождению в городе Очаков, в его районе. Я думаю, что сегодня это шоу, которое предлагается для всех желающих, для всех болельщиков, для всех зрителей, для всех наших горожан, будет сегодня открытым. До початку змагань поза програмою свої навички керування автомобілем показала наймолодша дівчинка-водій в Очакові Оля Мазур. Їй 9 років. І повертається к нам сюди на площадь, де буде заїжджати на смійку. Дорогі друзі, давайте поаплодируємо, вона зараз буде слухати вже наші аплодисменти. Наскільки юний, дисциплінірований і дуже уважаючий водитель. Їде медленно, спокійно, строго по заданим условиям, які для неї були предложені. Оля каже, вперше за кермо із батьком сіла у 2 роки. А коли підросла, стало цікаво і попросила тата навчити її керувати. Мені подобається дуже водити машину, в мене майже вся родина водить і мені теж захотілося. Я себе бачу леді за кермом. Я дуже хвилювалася, щоб проїхати все і зробити це дуже гарно. Для мене вже це легко, важко це на коробки автомат навчитись, ой, на коробки, да, механіка навчитись, це важко, да. Напередодні курортного сезону в Очакові організували автомотошоу, яке присвячене безпеці дорожнього руху. І першими на дистанцію вийшли новачки, ті, хто зовсім нещодавно отримав посвідчення водія. Та тут список тих курсантів, які будуть присутствувати, які приймають участь у соревнованнях. То я скажу, що перший курсант. У програмі шоу «Автодрифт» – прохід у керованому заносі на максимально можливій для утримання на трасі швидкості. Фігурне керування, мотошоу та сольні виступи. Спортсмени на спеціальних машинах показують автодрифт. По тому стартували мотоциклісти. По закінченні шоу учасників нагородили грамотами. І його, так сказати, награждення, яке заслужене сьогодні на цих соревнованнях, спасибо. Автодрифтом Олег займається 3 роки. Запросили товариші, приїхали просто покататися і отримати задоволення. Дотримання правил дорожнього руху. На 100% це важливо для безпеки водіїв і пішоходів. Організатор каже, ідея такого шоу виникла давно і виправдала себе. Показали всі абсолютно гідний високий рівень. І найголовніше, що для них, для всіх зрозуміло і очевидно, що таке майстерність. Потрібно показувати на закритих, спеціалізованих, спеціально обладнаних майданчиках. У місті, особливо там, де у нас Очаків, є курортний район. Має бути тільки виключно дотримання правил дорожнього руху і повага один до одного. Подібне шоу організатори планують зробити і в Миколаєві. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.